Олександр Корченко, завідувач кафедри безпеки та інформаційних технологій Національного авіаційного університету. З нами на зв'язку. Пане Олександре, добрий день. Доброго І вечора. одразу питаннячко, навіщо нам офіси в нашій країні їх? Це що може змінити? Ну, якщо говорити про залучення іноземних компаній, не таких гігантів, як там Google, Meta Platforms, то для економіки держави це все-таки плюс, це додаткові, як то кажуть, податкові надходження. Але і якщо говорити про інформаційну безпеку держави, то можливість модерування того ж Фейсбуку, Інстаграм і так далі зі сторони України, то це фактично є позитивним з точки зору безпеки. Ну, але є і певні, як то кажуть, люба справа має дві сторони медалі. От може бути певна загроза, ну, зловживання, якщо там вживає одна сторона, наприклад, Росія, да, зараз у нас іде модерування з Російської Федерації, от, то якби тут не вийшли такі зловживання з іншої сторони. От, але в основній масі позитивних моментів, якщо оцінити ризики, то для України це, звичайно, такі позитивні моменти, які фактично будуть впливати і на економічну частину. Ну, а тобто в місцеві офіси набирають саме місцевих працівників. В Росії працюють росіяни, тут українці працюватимуть, так? Українці, так. Це по-перше. По-друге, податки йдуть, оскільки вони зареєстровані у нас в Україні, то податок йде теж в український бюджет. Почули. Тоді будемо чекати відповідей. Цікаво, які вони будуть, чи будуть взагалі від цих компаній наразі. Дякуємо вам за ваші коментарі. Олександр Корченко, завідувач кафедри безпеки інформаційних технологій Національного авіаційного університету, був з нами на зв'язку.